І так, сьогодні ми будемо робити, обматувати знову древко сокири ізолентою, але якщо раніше я показував фейковий метод, швидкий, сьогодні я покажу трушний метод, реалістичний. І так, приступимо. Для початку створимо древко сокири, бо я те старе не зберігав. Так, 2 метри, мабуть, низьке, мабуть, воно повинно бути вище. От у нас такий типу держак топора. Він повинен бути по Y такий звужений. Чого я вирішив саме держак топора робити? Тому що я б мог би зробити просто на паличку, на циліндр намотати і показати. Але зазвичай же ж намотують там всяку тканину, ізоленти, там на зброю, на держаки топорів, на руки. І це нерівні предмети. І на нерівні предмети важче намотувати. Тому я хочу показати самий складний метод саму складну ситуацію, коли треба намотувати. Так буде цікавіше. І щоб показати, як вирішити ті чи інші проблеми, які в цій ситуації виникають. Так. Зробимо. Отут розширення зазвичай же, як топор сокира. Розширяється так. S, Y. Із параметричним. Так, давай я включу Screencast Case. Щось воно то покаже. Так. Мені здається, я занадто широко себе. Хай таке буде. Так. Далі в кінці держака в нас робимо вигин такий, щоб він був складний. Для нас якраз це те, що й треба. Складний предмет, на який намотується сокира. Ну, рука, наприклад, намотка на руку теж складно. Ну, на руці навіть легше, я думаю. Так. Чому? Бо тут зараз ми зробимо такий хитрий вигин. От як типу сокира, а такий вигин є. А тоді ще є такий розширення на кінці. Так. Що далі нам треба? Далі нам треба оці заглушки вибрати, вставити туди інсети для того, щоб зробити це древко під сабдів. Накидаємо сюди сабдів. Один раз, два рази, три рази. Думаю, достатньо. Застосовую. Застосовую. Так. Тепер йдемо в Sculpt. Shift-R. І Ctrl-R. От застосували. 15 тисяч поліків. Нормально. От така сокира. І от ми хочемо на древку. Сокиру, думаю, не треба малювати тут зверху. Ви уявіть, що тут буде сокира уявна. А отут на древку у нас буде обмотка тканиною, або ізолентою, або, ну, в принципі, що ізолента, що тканина, це тканина. Тобто, будемо фізично симулювати. Так, як це роблять в Марвелосі, тільки в блендері. Таких туторіалів ніде ви не знайдете на Ютубі. Я роблю унікальні туторіали, не повторюю чийсь туторіал, а роблю саме свій туторіал, яких немає на Ютубі. Тому лайкайте, підписуйтесь, бо я дивлюся в тих людей, які просто копіюють чужі туторіали і просто переробляють там школярі. В них там по мільйон підписок, у мене 500 чоловік підписалися, і всього там 8 лайків стоїть. Так що, такі пироги. Вести
туторіали по блендеру, це дуже, дуже вузька ніша на Ютубі, дуже мало народу, які цікавляться саме 3D. Якщо я зніму свою собаку, покажу, буде набагато більше переглядів, але тому цю нішу треба, потрібно підтримувати, потрібно лайкати, потрібно ще важливий час перегляду. Якщо ви довго дивитесь моє відео, тоді Ютубу це подобається. Якщо ви дивитесь два відео підряд моїх, Ютубу це взагалі подобається. А якщо ви ще лайкнете, то це взагалі Ютуб впаде. Тому не забувайте, що щоб підтримати канал, потрібно як можна довше подивитися відео, і хоча б два ролика. Ну, лайкнуть або дизлайкнуть коментарі, то вже на вибір. Але якщо ви хочете, щоб канал розвивався, потрібно, щоб Ютуб його бачив. Щоб канал Ютуб бачив, потрібно, щоб був час перегляду великий. Тому що в мене, наприклад, час 500 підписок, а час перегляду дуже маленький. Бо люди підписуються і не дивляться. Якщо люди не дивляться, Ютуб просто не рекомендує цей канал. Ті підписки – це мертві душі. Тому важливий саме час перегляду. І так, продовжимо про тканину. Виділимо тут один edge якийсь десь збоку. Ну, тут на скосі. Shift-D. Забув вимкнути параметричне этот. Не параметричне, як воно. Пропорційне редагування. S розширюємо. Наприклад, у нас така ширина буде стрічки. І тряпки, і зеленти, що завгодно. Так, екструдимо вниз. Треба екструднути. Я думаю, щоб хватило там на... Ну, на 4, на 4 матко, щоб 4 рази обкрутити. GZ вниз. Як 4 матка, це, наприклад, отак. Одна сторона, друга. І торці, це ось, оце отак, це один моток. Значить, 1, 2, 3. Тобто 4 матка, це буде аж осюди десь. Ну, лишнє ми відріжемо. Хай буде краще лишнє, ніж не вистачить. Так. Відокремлюємо, виходимо, так, заходимо в стрічку, давай його назвемо, щоб тоді не путатися в файлах, так, оце не циліндр у нас буде, а назвемо, ой, як же ж його назвати, сокира назвемо, давно не гуляла сокира по вулиці міста Москва, сокира. Хай буде так. Так. А це... Ой, де ти назвав сокири? Так. А чого воно так вийшло в мене? Не помню. А, я не відокремив його. От і йомкін цвіт. Так. Відокремлю. О. А що ж оце таке? Дивна якась ситуація. Тобто в мене вийшли, я оці два еджа відокремив, і вони щось... Ну ладно, вдалю їх, вони не нужні. Зараз же ж у мене тут вони є. Так. І назвемо тепер оце сокира. Так, капс виключимо. Сокира. А це як назвемо? Стрічка. Стрічка Марічки. Так. Тепер
у нас оце красним світиться, як, до речі, пояснював там в попередньому ролику, як зробити, щоб красним підсвічували скали наізнанку. І так, щоб красне не світилось, нам треба полігон розвернути. Alt-N, Flip. Розвернули. Так, тепер подивимося, скільки у нас тут... Оцю сітку я вимкну, вона заважає тільки. В принципі, поряду тут. Тепер нам треба розбити по висоті ребра, щоб, ну, щоб вона ж була гибка, згиналася. Це зараз жорсткий полігон. Ctrl-R і пишу, наприклад, 200. 200, мабуть, навіть мало. Давай 400 напишу. Ctrl-R, 400. Хай буде 400. От 400 штук. Так, що далі нам треба зробити? Далі нам треба підготувати держак. Так, давай держак у нас повернутий. Ctrl-A rotation запечем, що rotation зараз по нулю. І на стрічки Ctrl-A rotation запечем. Навіть Ctrl-A Alt Transform запечем, щоб і півот, ну щоб півоти співпадали в них. Це зручно тоді зберігати координати, ну суміщати їх зручніше. Що нам далі потрібно? Нам далі потрібно додати вертекси верхні, за якими будемо прикріпляти стрічку. Створили групу вертексів, додаю вертекси, назву їх pin. Pin і осіг обов'язково. Так, перевіряємо. Select, обираються вибрані, да. Pin створені. Що далі? Тепер перевіримо древко. Древко ми будемо крутити по осі Y, X. Так, а ну по осі X скрутимо. І стрічка наша буде так, будемо крутити, і стрічка буде намотуватись. Що далі? Далі накидаємо симуляцію тканини на цю нашу тканину, а на древко симуляцію колізії. І ще що треба, щоб тканина була причеплена до древка, нам треба накинути на тканину модифікатор хук. Хук це дає і перед тканиною саме. Хук це зачіпляє один об'єкт за інший. Дуже класна штука. Вибираємо сокиру, чіпляти за сокиру. І вибираємо саме чіпляти якими вертексами. Тобто оцим краєм тільки чіпляється, щоб вона не сповзала. Фіксую. Все інше не треба вибирати. Тому вибираємо це групу PIN. Так, це зафіксували. Тепер в самому розділі CLOT, тут же не в модифікаторах, а в цій, як він називається, властивості фізики, нам треба трохи налаштувати. Що нам треба налаштувати? Тут в Shape є розділі PIN-група. В PIN-групу ми повинні вибрати свою групу PIN, щоб воно ж не падало. І в колізії, за замовчуванням чомусь не ставить, колізія самого на себе. Тобто колізія до інших об'єктів є, а щоб сам об'єкт не перекручувався, ми self-collision ставимо саме на себе. Далі ми можемо просто-напросто, ось у мене в другому вікні таймлайн відкрити, якщо у вас нема, відкрийте таймлайн. І нажимаємо симуляцію фізики. І бачимо, що воно шелохнулося, і щось нічого не відбувається. Чому? Бо ми повинні щось поробити, щоб побачити, що фізика діє. От фізика діє, але воно кожні 250 кадрів збросується, і от як не попало, то тобто не дуже зручно.
Тому нам краще зробити фізику анімовану. Як це зробити? У нас є ключ, ставимо на 0 кадрів і фіксуємо положення топорища, яке воно є. Наводю курсором на позицію rotation і нажимаю I. От тут ви побачили, буква I, ну, то I. Зафіксували. Далі нам треба, щоб сокира оця обернулася сюди. І обернулася, в нас, нам треба, допустимо, 4-5 разів. Да? Давай зробимо запасом 5 разів. 5 разів, один обер це 360 градусів. Де наш калькулятор? 360 градусів умножить на 5 разів. Це 1800 градусів. І в яку сторону? Нам треба сюди, то у мінус. Значить, нам треба мінус 1800 градусів тут встановити. Тільки перед тим, як встановити, ми повинні кадр анімації переставити на останній, 250-й кадр. І так, я забуваю, 1800. І ставимо тут 1800 мінус. Це мінус, щоб в іншу сторону. Так. І фіксуємо ой, всю анімацію. Тепер, коли я переміщаю бігунок, ми бачимо, що анімується. З фізикою поки чорті що робиться. Запускаємо анімацію і дивимося. От він отак мотає. Ми бачимо, що вигнутий оцей край. І він не завжди добре мотає. От він пройшов усю анімацію, і закишувався і все. І от ми отут бачимо, що от наприкінці у нас відпала. Чому? Бо ми, нам треба підвищити, так, вибрати цю. Якість анімації. У нас стоїть якість 5, ми можемо підвищити якість, щоб воно якісніше прораховувало і отут не проскальзувало. Друге, що нам треба зробити, от у нас мотає. От воно з'їхало. Тобто нам треба додати тертя, щоб держак оцей тертям обладав більшим. Тертя у нас називається. Так, оце партікли. Тут два розділи є для партіклів. Це я зайшов в держак у розділі collision. Партікли нам не треба згортаємо, нам треба клот, тканина. І от тертя, це ось от friction. І тертя давай поставимо 100. Максимум 80, ну хай буде 80. Так, тертя поставили. І пробуємо заново симуляцію на 0. Откатую. Так, тепер вона, тканина не з'їжджає, все нормально. Можемо зупинити. Єдине, що вона наматує одне на одне за те, що тут пухирець. Нам би хотілося, щоб воно мотало сюди в бік. Тому... нам треба проміжні ключі. Стоп, один нажму. От воно так стоїть і дивимося, куди воно промотає. От коли воно в позиції мотає, коли воно домотає до цієї позиції. Я хотів би, щоб ізолента була паралельно цьому краю. Тому беру це древко, R, і розвертаю. Отак, ну от, щоб оце горизонтальна лінія, щоб вона отак провисла. Тільки я ступив, треба... А, ну так, да, правильно я зробив. Зараз заново пересимулюю, бо я збив трошки. Так.
Оце, що завернулось, якість ми тоді в кінці поставимо, поки ми на якість симуляції ми поки ми не дивимося, нам головне правильність намотки. І так, доходимо до міста. От воно не кишувалося. Чому воно не кишувалося? Стоп. Доходимо до цього місця, де воно повинно було повернутися, і, мабуть, отак. І в цьому місці нам потрібно держак розвернути. Розвертаємо так держак. І фіксуємо оберт тут кнопкою. Ой. Тепер вертаємось на перший кадр і заново перезапускаємо симуляцію. Оп. І він уже ось рівно так. Далі дивимося, як він симулюється. Оп. Тепер вертаємось назад. От він отут правильно він повернув. А далі в нас вигін іде в іншу сторону. Чому я сказав, що це складна модель? І нам треба, щоб назад він нахилився, щоб він вигін сюди в нахлест йшов. Тобто це в оцій позиції, ось на 74-му кадрі. Нам треба тепер назад нахилити древко. Десь отак. І тут вже ж, ой, пишу фіксувати кадр, от зафіксував. І тепер нам не обов'язково спочатку прочитувати анімацію, а до попередньої точки. Нажимаю play. Оп. От нахлиснулось у нас нормально. Далі, щоб ми кожен раз не оце не вручну не гралися, можна включити автозапис, щоб оці ключі автоматично ставилися при кожній зміні об'єкта. Нажимаю автозапис. І ще промотую далі трохи симуляцію. Ось. І в цій точці я хочу, щоб держак сюди піднявся, щоб тканина сюди моталася. Тому я вибираю опять держак і опять я так піднімаю його. І бачу, що ключ автоматично поставив. Тепер я, щоб переробити оцю анімацію, повинен промотати наперед до попередньої точки. І нажати play, щоб він переробив оцю симуляцію між цими точками. Нажимаю play. Я бачу, що тут недостатньо. От недостатньо вигнувся, тому вертаюсь на цю точку і ще вище треба підняти держок. Отак, мабуть. І він, да, він ось пожовтіло, значить він ключ переписався. І заново пересимулюю. Ну, все рівно мені не вистачає, більше трошки треба. Так, іще R, іще вище. І заново пересимулюю. О, це достатньо. Так, далі, наступну ну, штуку, ось воно вже прокручує сюди, а тут вигін в іншу сторону. Значить, нам треба вернутися, коли воно отак. І нахилити в інший бік. Якби в нас древко було рівне, ми просто б один раз нахилили, і воно б намотало правильно, рівномірно. Але ж я ж навмисно взяв таке древко, вигнуто, щоб складний випадок був. І так, нахиляємо сюди. І тепер пересимулюємо останній виток. Оп. Мені здається, ми ідеально попали моток. Мені подобається він. Хоча він не повністю нахльоснув, він же ж не повинні бути всі симетричні витки, воно наоборот цікавіше. І так, пробуємо, дивимося, як воно далі буде. Далі сюди нахльост. Нам треба заново розвернути. Так, розвертаємо заново. Анімація, плей. Нормально. Ні, навіть я б ще далі розвернув, мені недостатньо. R. Ще трошки. Назад. Play. Можна було б, як у Marvelous'і, тут мотати отак вручну, ну, анімація так контрольованіша, тому що оці кадри вже зафіксовані, вони вже не зіб'ються. І я люблю контрольовану штуку. Отак. І аж сюди нравиться мені, і тут нравиться. Далі пішло ось на рівну штуку. Наматувати.
Так. І тут я б хотів, щоб останній виток, він не рівно йшов, а осюди, наискось, типа, пішов. Тому отут ключ. На 197 кадрі я хочу... Я хочу сюди нахилити в інший бік, щоб він наискось пішов. І тепер отут ось ключ створився, я назад вертаюсь і нажимаю play. І ось ми бачимо, він пішов на бік. Все, я думаю, нам достатньо. Ми можемо далі продовжити анімацію. Ось, ну це вже зайве, я думаю, оце поки нам достатньо. Так, анімація готова. Але перед тим я хотів би оцю стрічку Shift-D скопіювати, щоб в нас був ще один варіант. Приховаю її і відключу ці модифікатори, бо вони навіть на прихованні діють. А ця стрічка заново симулюю, так. А на цій стрічці включимо симуляцію, наприклад, не 5, а 10, щоб воно якісніше симулювало. І подивимось, що тут параметр. Параметри згинання всякі можна зробити. Поки залишимо так. Включаємо анімацію. Стоп, виберу древко, щоб видно було ключі. Так, і продовжую анімацію. От, коли я включив якість анімації... Коли я включив якість анімації 10, воно трошки якісь зміни відбулися, бо воно точніше прораховує. Там щілини появилися. Ну, то не страшно. Поки. І останнє ось навхрест. Оп. Зупиняємо. Отут нам достатньо. Тепер, щоб нам зберегти оцей об'єкт, ми заходимо в об'єкт, конверт, convert to mesh. Все, тепер це об'єкт. Тепер ми оце зайве можемо відсікти. X face, Ctrl L, X face. От у нас основа підбинт є. Що далі ми зможемо з ним робити? Ми можемо його на ОВІ розложити, накласти сюди текстуру тканину, текстуру зморшок і так далі. Тому на цьому етапі я... Да, і ще ж... Треба зберегти позицію. Забувся, на якому кадрі я зберіг її. На оцьому кадрі, так? Да? Бо важливо, щоб тоді не попадати. Ой, ладно, давай відміню, відміню. Ось о. Так. І щоб не попадати, прикріплю Ctrl-P. Ізоленту прикріпляю до древка. Тепер анімацію, коли вертаю назад. От. Ізолента залишилася на місці. Далі, якщо я навіть відкріплю її. Ось. От її координати, оце старі є. Ну, я можу Ctrl-A. All Transforms і застосувати, і зараз в нулях і це, так, тому ця ізолента в нас Geos можемо поки відкласти. Відкласти, розложити, але завжди ми можемо Shift-S, ой, от обрати ізоленту, обрати древку, нажати Shift-S і Selection to Active, і вона назад присобачиться. Чому? Бо в них одинакові координати, ну, півота. Тому цю копію відкладемо. Ну, як розкласти, накласти текстуру, це не в цьому туторіалі. Тому це окремо. Але я покажу,
Як ще симулювати тканину зі складками? І так, у нас друга копія ізоленти залишилася. Єдине, тут треба на модифікатор я вимкну. І отут подивитися зміни, які колізія включена чи ні. Бо при копіюванні воно щось виключається. Так, пін включено. Self-collision включено. Добре. І так, які нам треба зміни внести сюди? Щоб були зморшки, ми повинні отак ще розбити її. І я думаю, один раз субдів варто було б і отак розбити, щоб воно було більш плавніше. Тому давай ми його... Давай я його так виділю. Оці лінії накину кріз. Щоб оці краї не мінялися. Так? І тепер накину субдів. Так, і оцей край теж треба кріз. І нижній. І нижній теж кріз. Давай. Так, оптимальний дисплей вимкнемо, щоб видно було. Так, отак він підрозділить. А ну, достатньо чи більше? Якщо дуже замельчить, воно будуть складки маленькі, некрасиві. Тому краще не мельчити і робити такі... Або великі залишити. Ну, хай буде такі складки, так. Уверх перетягую, щоб це було перше. Так. І виходжу і застосовую сабдів, тому що для тканини нам треба. Тепер я оцю, як, оцей Edge X, Dissolve Edge приберу, і тепер треба підрозділити, щоб вона була симетричні квадратики. Ну, приблизно так. Щоб були гарні зморшки, щоб були гарні зморшки на тканині, її треба порозтягувати в різних місцях. Ми не будемо це вручну робити, є автоматична штука, Select Random, вибираємо рандомні вертекси, регулюємо кількість вертексів цих. Нам треба, щоб де-інде вона, тканина була потягнута, щоб вона не була ідеальна, бо в житті ідеальної тканини немає. І оця неідеальність робить складки всілякі. І так, далі, як робити складку? Ми нажимаємо G. Можемо навіть пропорційне включити трохи. Ну, в принципі, думаю, нам не треба. G. І по Y. По Y і трошки отак висунемо. Отак у нас висунулась тканина. Зараз воно не гарно, але якщо ми накинемо зверху тоді субдів, воно згладиться, поки субдів вимикаю. І провіримо анімацію зараз. Так, запускаємо анімацію. І бачимо, що ось от тканина. Ось тканина потяглася і вийшли такі складки. І якщо я її зараз на тканині включу під зложування, от вона така складочками вже є. І вже оцю тканину можна об'єкт Convert to Mesh і накладати на оту вже готову увішку, що в нас ось зроблена. Ну, тобто, зморшки оці просто зберегти і накласти самі ж зморшки. Але ми постараємося далі зморшками намотати. Так, продовжуємо мотати зморшками. Так, тут щось у нас збилося, заново симуляцію запускаю. У нас, я бачу, тканина дуже, дуже тягнеться, її треба піднастроїти.
По-перше, вона проскочила через меж. Мабуть, із-за того, що більша щільність, нам треба збільшити в тканині якість прорахунку. Отут не 5 напишемо, наприклад, quality, а 10. Так. І розтягування, от пошукаємо розтягування, так. Що в нас тут ще є? Швидкість тканини. Наскільки цей матеріал опирається розтягування? 15. Ну, а якщо 30 напишемо? Так, далі, що тут? Наскільки цей матеріал опирається стисненню? Без поняття, що це. Наскільки цей матеріал опирається косуванню? Наскільки цей матеріал опирається згинанню? От згинання нам би не дуже треба було. Згинання напишемо 1. А ну пробуємо. Щоб він був такий цупкіший матеріал, попробуємо. Так, мотається зараз повільніше. Тільки стоп, зупинимо зараз. Що мені не подобається, що оці складочки. Ці складочки не дуже розтяглися. Мабуть, даремно я ці стиснення. Мабуть, треба навпаки зменшити, так. Що я тут включив? Наскільки цей матеріал опирається розтягування? Оце розтягування у нас було 15, а ну поставимо. Та хай поки 15. І назад. І пробуємо. Проблема в чому? Тут складки красиві йдуть, але він розложується на самій цій поверхні. Треба в поверхні тут десь додати фрікшен у нас на максимум. Що ми ще можемо під? Товщина внутрішньої грані, зовнішня товщина грані, рівень згасання. Оце що таке рівень згасання? 0,1, а ну напишемо 0,2. Так, а ну пробуємо заново. Так. Чим більше геометрії, тим повільніше, звісно, і прорахунок іде. Ні, це щось не те. 0,1 вернемо назад. Так. А ну на стрічки подивимось, що тут. Ой. На стрічки щось тут повинно бути. Які тут ще налаштування є? Так. Ага. Бендінг, дампінг. Величина засадження, дампінг, бендінг. Величина засадження поведінці згинання. Величина засадження поведінці згинання. Бендінг. Наскільки цей матеріал опирається згинанню? Давай тут 0,5. А тут 1 пробуємо. А тут 5. Просто глянуть, що це за параметр, так. Ого, скільки зморшок додало. Ну, все рівно на цей параметр він щось не впливо. Да, зморшки розглажуються, не те, значить, так, тут 0,5 залишаємо. Що в нас іще тут є? Шир, що це таке у нас? Величина засадження. Так, інтернал. Структуру внутрішнього об'єму шляхом створення пружності, що з'єднують протилежні. Коротше, фігня якась. Так, шейп. Притулити незв'язані краї один до одного. Шрінкінг.
фактор, на який тканина сідає. Ага. Колізія. Так, ну колізія ясна. І отут параметри якісь у нас ще є. Так, гравітація. А ну якщо гравітацію поставимо 2. Це 2G, я так розумію, 2 земні гравітації. Ні, можливо, це навпаки. Можливо, треба зменшити. А ну 0,5. Півземної гравітації. Так, ну хай домотається, зараз глянемо. Так, чи ще тут є анімація, ну? А, ще піввідка, да? Так, зупиняю. Що далі ми можемо зробити? Включити сабдів. Да, складки тут є. Ну, що дуже оці випирають, мені здається, штуки. Я їх, мабуть, дуже висунув. Тому тут вертаю. І потрібно ці штуки назад засунути. Так, да, я їх, мабуть, на дуже велику дистанцію висунув. Як їх засунути? Дуже просто. Вони в мене вибрані. Що дуже прикольно залишилися. Так, GY і назад трошки всунемо. Щоб вони не так явно випирали. Або можливо. Зараз я придумав по-іншому. Так, до вертекса зараз. GY сюди фіксуємо. GY. На рівні вертексів. А тепер включимо параметричне, пропорційне редагування і GY і коліщам, щоб вони прямо не самі, а з якимись цими своїми сусідами теж виділили, щоб вони не так торчали. Але тканина нерівномірна була. Ну, от попробую отак. От тканина так, хвильоста, нерівномірна буде. Але не буде різких таких кутів. Так. Відключаю сабдів поки місць. І попробую заново симуляцію провести. Так. А так мало дуже. Так, хорошо. Трошки збільшимо. GY. Можна збільшити, звісно. А, ну в мене ще ж половина гравітації, там, і воно не так розтягує. Розтягуваність матеріалу можна ще погротися там, я думаю. Так, а ну пробуємо.
О, зараз складки вже є. Що ще можна? Ще можна в режимі скульпта отут почеркати по самому цьому, як називається, по самому древку можна тканиною почеркати, щоб нерівності були, щоб воно наматувалося на нерівну поверхню. Воно теж додасть нерівність свою. Ну, я то вже не буду показувати, я покажу складками, щоб не затягувати туторіал. Саме головне, що отакий туторіал трушної намотки я не бачив на ютубі. Усі мотають фейковим. Ну, в Марвелосі тільки трушної намотають. По блендеру я маю на увазі нема. І так, і зупиняємо. І так, дивимося, складки у нас є. Трушні, все правильні. Тепер правою кнопкою нажимаю Convert to Mesh. Оцей кінець непотрібний, троєчка, X, Face вирізаємо, Ctrl-L, X, Face видаляємо. Так, що далі ще можемо ми зробити з ним? Так, подивимось зараз, Add Subdivision Surface, щоб згладити. От є такі складочки. Оцей край, до речі, що закріплений, ми можемо його відрізати, він неприродній. Отак, плюс-плюс. X-Face, наприклад. А оцей кінець я б сюди б завернув. Як його завернути? Виділяємо всі кути, заходимо в піни і назначаємо піну. Тепер нам треба, щоб оце все було фіксоване, крім оцього кусочка. Тому оцей кусочок плюс-плюс-плюс-плюс-плюс-плюс-плюс виділяю. Мабуть, сюди поки. Я навіть ще сюди. Щоб воно так, типа, було, ну, потягло тканину. І тут Remove нажму. Тепер перевіряю. От якщо я нажму Select, от воно ось виділено, оце те, що фіксовано на тканині. Так. Це нормально. Тепер нам треба повернути, вибрати тканину і древко. Оця анімація нам уже не потрібна. Ми її можемо видалити. Стоп. Давай припінимо оцей об'єкт, щоб вони разом вернулися в початкове положення. Тепер анімацію видаляємо. Так, тепер Alt-P. Alt-P. Відокремлюємо і Ctrl-A застосовуємо трансформацію, щоб в них однакові були координати. Так, і тепер заново треба симулювати тканину, тільки щоб на оцей кусочок. Для початку повернемо їх. Давай повернемо на потрібний нахил. Я думаю, треба отак поза ще нахилити. Ой. І ще. Тобто отак, щоб вона оця тканина сюди потяглася. Так. І в цій позиції нахилити ось сюди отак дужче.
щоб воно, типа, поїхало сюди, оцей куток гравітації. Так. Анімації нема, перевіряю? Нема. О, тут початково я зберіг, тут вже можна виділити її, так. Все, анімація нам уже не потрібна. І так. Знову накидаємо тканину. Бо ми ж її запекли, тканину. Нам кожен раз треба заново накидувати. Тут колізія включена вже, так? На тканині нам треба заново включити саму колізію. Тут колізія. Self collisions. Все інше хай за замовчуванням, думаю, нам вистачить цього. А, ні, піни. Група піни ще перевірити. Пін груп. Вибираємо же ж групу пінів. У нас зараз усе зафіксовано, крім цього кусочка. Тепер нажимаємо анімацію. І кусочок цей сунеться. Да. В чому причина? Причина в тому, що воно субдівом дуже ж розбите. Треба субдів оцей поки вимкнути. Він повинен після тканини бути. Так. І пробуємо анімацію. От воно лягло. Навіть ми можемо що зробити? Ми можемо зробити Shift A, Mesh, Empty, Plane Axis. Де він тут? S. S, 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 S. G поставити сюди десь. І отут штучку. Shift S, курсор to selected, так. І тут. Так, анімація поки нам не треба. О, автозапис у нас ще включений, виключив, бо він ось автоматично ключ створив. Так. Так. Shift S. Selection to cursor. Де тут? Selection to cursor. Оцей пустий об'єкт ми присобачили. І назвемо цей пустий об'єкт F2 controller. І що я хочу зробити? Я хочу зробити, вибрати за оцей vertex. Мені треба додати його в групу assign. Так, і за оцей vertex. І в цю групу його теж треба додати. Щоб він не у фізики не приймав участь. Так, тепер оце vertex. Потрібно зачепити хуком за оцей об'єкт empty. Тобто за цей об'єкт контролер. І вибрати тут групу груп. Так. І тепер, що це нам повинно дати? Тепер, коли ми включимо анімацію і потягнемо. Ох. Стоп. Чому фізика не робить? Зараз треба перевірити, що тут у групах у нас. Група. Select.
Ну, правильно. А оця група Select. І тут правильно. Може треба більше додати? Давай більше додамо. Давай отак додамо. І призначимо. Так. Ох. Тепер включаємо анімацію. Обираємо цю штуку, включаємо анімацію. І тянемо. Не хочеш. Ну і да ладно. Хотів як лучше. Це був експеримент невдалий. Ладно, давай тоді. Отут от пін. Стоп. Оцей пін виберемо Select. Ага, і оцей пін Remove нажму. Так. І що ми зробимо? Оце топорище нахилюще дужче. Аж отак. Щоб воно сюди все-таки похилилося. І тут нахилено, і воно повинно поїхати. І якщо... Ой, красотінь! Оце те, що нам не треба. А тоді... Ми оце в нижній шар засунемо зараз і все. Так, тепер можемо знову об'єкт Convert Mesh. Так, Ctrl-P. Вертаємо анімацію назад. А, тут же ж без анімації. Все, тепер ми можемо зайти в Sculpt. Можемо, по-перше, ми можемо накинути Subdivision Surface. Застосувати. Зайти в Sculpt. В Sculpt включимо зараз Cavity Bot, по-перше, щоб тіні були. Outline включимо. І рандом. І треба включити студійний світ, щоб світліше. І так, тепер ми можемо тканину взяти. Фільтр тканина. Тут є гроб. Гроб, план. І що ми і можемо поробити ще? Що ж тут фалов? Та не правильно фалов. Ей! А тут на неї виключені ті. Щас. Оці піни повидаляю, вони не нужні вже. Так, F збільшимо. Ага. Це можна маски, звісно, замаскувати оті стрічки, щоб на ті не діяло. Я хочу таку зморшку зробити, щоб на... Так. Нормально. Такі пироги. Так, і ще можемо ще одну Subdivision додати. От така вийшла у нас намотка. Ctrl-P. Далі ми можемо на неї вже
Далі ми можемо на неї вже накидувати дисплей з тканини, робити розгортку, наприклад. О, так. Unwrap. Так, N. Треба. Так, де воно тут? Text Tools. Треба за. Вимкнулася довідка по цій десь на щось нажав. Так, ну нам довідка не треба, нам треба Rectangle іде, ось воно. І от воно вирівняло UV розгортку рівно. Тепер ми можемо, наприклад, не UV, а додавить мультірезолюшн сюди. Субдівайднуть. Раз поки. Та ще раз. Так. І далі додати displays. Так, displays. Де воно displays? Він вже голова не воре. Так. Ось от displays. Так, зараз фігню воно показує. Чому? Бо нам треба сюди створити текстуру. Відкрити її. Open. І якусь тканину підібрати. Фабрик. Що тут за тканина? Це якась у мене тканина не. Ось displays. Так. Синя 001. Щось тканина якась не ясна в мене. Блін. Direction не нормал, а. UV. UV розгортка. Так, UV map вибрали ми. Direction. Це якась текстура якоїсь тканини неясної чи що. Чи. А, стоп. Зайдемо в UV зараз. Можливо, це. Так. Можливо, треба збільшити. А ну-ка. Мультирезолюшн ще. Так, скільки в нас тут? 400. Та ні, це якась тканина друга. Зараз треба другу якось вибрати. Я не готувався. Да, це якась вона полосками така. Кака-кака. Так, видаляю цю тканину. Open другу якусь зараз знайдемо. Що це в мене взагалі за фабрик, не знаю. Треба повидаляти попку почистити. А, о, тут з підписами є. Так. Є тут якась тканина? Оце ось. Фабрик 05, да? Фабрик 05. Фабрик 05.
Так, фабрик 22-24. Блін, тут якби ж сортірувало воно правильно. Фабрик 14. Бо 5 окажеться, що в кінці, так? Да? Де тут по імені? По нейму. Фабрик 05. А ну-ка. І дисплейс. Оце дисплейс. О! Оце друге діло. Одразу видно. Все. Ну, а далі як пошкодження робити вже не буду показувати, там потертості, все. Я показав, як робити обмотку тканиною. Накидаємо дисплейс. Можна накидати два дисплейса, один дисплейс одною тканиною, другий дисплейс іншою тканиною. Ну, типа там полосатою, а тоді через Vertex Point, отут указувати групу, ось Vertex групу, і відображати, отак робити прогалини, щоб під однією тканиною відображалася інша. І будуть дві тканини, типу одна протерлася, а знизу виглядає інша. Буде крута штука, тільки треба знайти, допустимо, це верхній дисплейс, а нижній дисплейс знайти, де отак тільки нитички йдуть. І буде дуже, дуже крута штука. Да, і ще щось у мене, отут дивлюся, отут чи у ві розтяглося, чи щось пішло не в ту степ. А ну, у ві подивимося. Не знаю. Не знаю, нічого не знаю. Ви цього не бачили. Я не буду вже займатися цим. Треба розгортку переробити, що ця штука. А, єдине, що я можу зараз сховати, ж треба цю штуку всю. Як її сховати? Так, троєчка. Виділяємося. Так, дисплей поки вимкну. Ctrl плюс плюс плюс. Там, думаю, достатньо. Пропорційне редагування. Alt S це по нормалі. Тільки треба включити тут редагування Connected Tunnel, так? Alt S. І отак заховати, так? Alt S. Типу кінець заховали, заправили. Так, давай отак виберемо. Alt S. Alt S. Alt-S. Хоча можна це і в скульпті зробити. Alt-S. Щось це щось вивернуло, розвернуло. Це ти откуди взялося? Ти хто? Коротше, це якийсь непонятний X-Face. Видалимо його. Ти якась кока. X-Face. Непонятні. Тим більше в нас X-Face. Якщо дирочка буде десь у бинті, нам не страшно. Так, а ну здаля глянуть. Ага, оце треба приховати ще. Alt-S. Щоб воно логічно, так одне зайшло у друге. Ось ще якась кока. Alt-S. Ще Alt-S є, і ще є кнопка Alt-Y, щоб від тебе, від камери йшло. І так, оцей край заправлений, наприклад.
Це, ну, це, якщо в випадку це скотч, то скотч він намотаний, оця верхушка нове. Якщо це в випадку бинт, то бинт зазвичай типу, заправляють там, або зав'язують, або треба вузлик якийсь робити. Це в нас буде хай типу, хай буде скотч. Так, а це треба в скульптингу включити гроб. І гробом отут потягати. Стоп, Ctrl Z, F. Да, я зрозумів, чому взялося тут у мене увішка, бо я вручну тягав вже у скульпті, і воно роз... Этот, і воно там перекрути, ну, розтягся цей полігон, мабуть. Бо тут ось ж нормально йде, нормально, а тут просто тексель розтягнувся. Це просто якщо виділити декілька полігонів, глянути на ОВІ, де він тут. Де він починається? Отут починається, мабуть, так? Да? Ми можемо просто... оцю частину... Правильно ж? Це частина S і Y. Да, ось як зжати її, то воно типу. Як зжати, то воно типу ось тут ось цей кусочок виправляється. Просто зжати у вішку. От якщо все вибрати, я ось тут трохи зжав по Y і все виправилося. Оце наскільки зжав. Правда, тут зараз з'явились десь стики, ну це вже таке діло. Все, лайкайте, підписуйтеся. Якщо не буде переглядів, скільки потрібно, то я не буду записувати відео. Якщо хочете, щоб записував ще такі цікаві відео, треба, щоб час переглядів був достатній. Не пам'ятаю, скільки треба. Ну, YouTube вимагає час перегляду. Скільки ж він вимагав? 4000. Чотири тисячі годин, здається. Щось таке. Все, всім пока.